Його кохана та багатодітна мама пішла по морозиву. Вдали. І не повернулася. За нею скучаю. Шестеро дітей на одного батька. Це всі ваші діти? Та місяці відчайдушних пошуків. Це ужас. Тільки в студії ДНК вся правда про її зникнення. Бив арматурою. Жінка тікала від тиранії чоловіка. Я вже цього не витримувала. Чи намагалася приховати правду? Чи є у вас підозри? Про справжнього батька дітей. Зробили 6 тестів ДНК. ДНК свої. Новий сезон.